Минулоріч на каналі М-Студіо вийшов резонансний сюжет про заробітні плати працівників Мукачівської міської ради, де фігурували місячні виплати у розмірі 30, 50 і навіть 80 тисяч гривень. До прикладу, відповідно до офіційних даних, за серпень 2019-го міський голова отримав 39 тисяч гривень. Його заступник – понад 71 тисячу, а секретар міської ради – цілих 78 378 гривень 17 копійок. Той час, коли вчитель і лікар мав у середньому 4-7 тисяч гривень. Та що ж лукавити, і наразі ситуація недокорінно змінилася. Та, медики мають теж, санітарки, мінімалку. 3600 чистого на руки. Це за місяць, так? Да. Один із депутатів Мукачівської міської ради 7-го скликання розповідає, сам колись брав участь у голосуванні щодо підвищення ЗП чиновників і апарату виконкомітету. Але тоді, каже, й гадки не мав, що заробітні плати посадовців і простих людей будуть різнитися у 70, а то й цілих 100%. Виходить, що це рішення було не дуже обдумане, тому що якщо з усіма надбавками, з рангами і так далі, виходять такі зарплати у керівництво, а прості ті ж самі вчителі, прості працівники управління культури чи медики отримують по 3-4 тисячі гривень. Людина, яка приходить працювати у цю сферу, вона починає отримувати з 3 тисяч гривень зарплат. Для молодої людини це не гроші, абсолютно. Тобто утримати це навіть одну дитину утримати, відправити в дитячий садок чи в школу – це просто нереально. Чоловік додає, цю політику заробітних плат потрібно переглядати. Якщо ми зараз звітуємо, що середня зарплата у місті 10 тисяч гривень, це, ну, всім здається, о, то мукачі непогано живуть, 10 тисяч гривень – це, в принципі, не така погана зарплата. Але якщо ця зарплата доганяється за рахунок того, що в деяких працівників по 20-30 тисяч зарплати, я вже мовчу про працівників, там, про суддів і так далі, які мають по 70-100 тисяч гривень зарплати, то виявиться, що в більшості мукачівців все-таки зарплата 3-4 тисячі гривень. Такої ж думки дотримується громадський діяч Іван Балога. Я б хотів звернутися до влади, до ще поки діючого міського голови. Він же перед виборами у 2015 році давав обіцянку, що до створення робочих місць, збільшення мінімальної заробітної плати. Чому так робиться у місті Мукачеві, що одні працівники отримують 5-6 тисяч гривень, а ті працівники, які приближені до міського виконкому, отримують біля 70 тисяч гривень. Мукачеві повинна бути визначена заробітна плата однакова. Ну а що ж думають прості мешканці? Чи вважають вони, що у посадовців повинні бути гідні зарплати? Чи задоволені вони оплатою своєї праці, пенсією? Чи вистачає їм на життя? Гадаю, відповідь очевидна. Вони мають немеряно, дорогенька. Вони немеряно. Вони позакривали заводи. Взагалі ненормально. Середня заробітна плата – це ненормально, так як я якраз шукала собі осінню курточку і чобітки, то курточка від 5 тисяч, а чобітки – 3, ну це шкіра, не супер-пупер, нормально, щоб можна носити, такий як у вас плащик, наприклад, так? То я думаю, що не дуже багато купиш, правда? Точно не 5 тисяч, ну 30 – це, напевно, так, так? Думаю, що Андрій Вікторович може собі дозволити нову курточку. Ми раді за нього. Hello. А так другі не дуже. Дивіться, скільки построєно зараз у Мукачеві. Багато? Багато. Це нічого, це хорошо. Це ж не вивезуть кудись за границю або щось. Це ж говорить, для Мукачева все робиться. Хай він отримає свої гроші. Але ж не треба опускати до того, щоб проста людина жебракувала. Тож хотілося б вірити, що така диференціація між місцевими і чиновниками у Мукачеві піде у минуле разом із посадовцями цієї каденції. І вже влада Мукачівської ОТГ працюватиме на благо суспільства, створюватиме нові робочі місця, аби молодь не виїжджала за кордон, підтримуватиме у розвитку малий та середній бізнес, допомагатиме пенсіонерам жити у достатку та благополуччі у громаді, де цінують будь-яку роботу та гідно оплачують працю. Я вважаю, що робота почесна, що простого працівника, навіть того самого прибиральника, що начальника управління. І між ними не має бути величезної різниці у зарплатах. Ну, хай буде там 1000 гривень, 2000 гривень, але не 20 і не 25.